Всім привіт! Ми зараз в Тернопільській області, в Заліщицькому районі, на кавунчику. Ось такий от виріс, великий кавун. Цей кавун без полива. І виріс на дощику, ну, виріс добрий. Дивіться, який гарний, здоровий. Тут кілограм, мабуть, 12. Кавунчик виріс від 5 до 15 кілограмів. Сорт кавуна тут у нас Арашан і Фарао. Гарний такий, дуже гарний кавун. На смак я пробував, нічим не відрізняється від нашого херсонського кавуна. Звичайно, херсонського кавуна у нас, так як Херсона, не вистачає. Але хлопці виростили на полі, тут у них поле 3 гектари. На полі виросли дуже добрий, бачите, кавунчик. Кавун буде оптом з поля. Кому потрібно кавунчик такий, наш український, за телефоном. Телефон буде закріплений в першому коментарі і в описі під відео. То можна телефонувати, заказувати кавунчик. Кавунчик добрий, бачимо, не підгорівший, тому що тут так сонце не пале. Але солодкий вийшов, дуже солодкий вийшов кавунчик. Не хворий, нічого, бачимо, все видно на картинці, у нас на відео. Площа поля 3 гектари. Тонаж буде, думаю, буде за 50 тонн, там 60 тонн буде кавунчика. Дуже добре брати з поля, приїхав свіженький кавунчик. Береш собі низ ринку, де там береш, а він лежить вже тиждень-півтора. Береш кавунчик з поля, і він тебе ще полежить, і можна буде продати. Тож, звертаємося за номером телефону. Кавунчик знаходиться в Тернопільській області, в Заліщинському районі. То вже бачимо, Західна Україна так само вже може вирощувати кавун свій. Виходить дуже добре, ось приклад цьому це поле. Ніякої мульчі і ніякої капельного поливу. Просто виріс на дощику. Тож, всім всього найкращого, ставимо лайки, підписуємося на канал.